Спочатку треба змінити питання системи управління, тобто міняється спочатку правила гри і як здійснюється управління. Після цього друга ціль – це зміна системи оборонного планування. Це, перш за все, впровадження принципів і підходів, які прийняті в країнах-членах НАТО. Третя ціль – уже переходимо до змін безпосередньо в Збройних силах. Це набуття спроможностей військами-силами для оборони України, відсічі агресії. Тобто після зміни системи управління, системи планування, управління ресурсами, ми вже, використовуючи ці дві перші цілі, змінюємо і набуваємо необхідних спроможностей. Відповідно, далі теж система логістики, медичного забезпечення. Не буду вам розказувати, що це дуже важливо. Показав досвід АТО, що це питання, які потребують дуже суттєвих змін і удосконалення, зважаючи хоча б на те, що відбувалося і допомога волонтерів, яка нам допомогла вистояти в ці попередні роки, маючи дещо недосконалу систему логістики, власне. Остання ціль, вона хоча й остання, але є, мабуть, найбільш важливою, це професіоналізація Збройних сил України і створення необхідного військового резерву. Тут уже питання полягає в тому, щоб перейти до комплектування переважно на контрактній основі Збройних сил, хоча ми передбачаємо збереження змішаного принципу комплектування. І, відповідно, ця ціль стосується у тому числі і, скажімо так, змін таких ментальних у кожного військовослужбовця. Метою програми є досягнення євроатлантичних стандартів та критерій, необхідних для набуття членства України в НАТО.